Дивитись правовими кроками, які ми їм розкажемо. Зараз це час і люди спішать. Уже на підставі того досвіду, який ми маємо, вивчити небагато, не яку інформацію, і прийняти її за основу. Далі. Поставити повідомлення в районну адміністрацію, що ви створилися. Яка ваша мета? Коли чиновник читає, Сережа, я прошу пробачення, це дуже важливо, ініціативна група, коли подасть, чи це буде на чолі з вашим головою кооператива, чи це буде те, що голова кооперативу має увійти в цю групу, це однозначно. Ініціативна група, він буде, знаєте, по принципу, стріляй локально, дивись глобально. Так от, глобальний процес, коли ви зайдете в районну адміністрацію, подасте оце повідомлення про створення на сьогоднішньому зібранні цього органу. Це орган ваш представницький, який буде звітувати перед вами за виконану програму. Зараз говорити про те, що далі. Можливо, це будуть переговори з претендентами на цю ділянку. Можливо, неможливо, це точно будуть переговори в районній адміністрації. Вже ходити в Київраду вам немає потреби, тому що ми сьогодні надали документи про те, що Київрада є неконституційно створений орган. І коли ви зайдете в районну адміністрацію і скажете про те все, якщо ти хочеш тут управляти процесом і хочеш бути головою чи, скажімо, чиновниками в нас на районі, сидіть у нас на шиї, виконуй те, що говорить власник. Ви обираєте зараз не просто ініціативну групу, ви обираєте ініціативну групу тире представницький орган власників оцього гаража. Оцих стоянок, прошу пробачити. Значить, а там же, повірте, коли ви відкриєте, що ми вже писали, якщо у вас, по-перше, тут є мій емейл, ви зайдете на сайт, ви побачите, ви можете не входити в цю ініціативну групу, але для себе, для того, щоб стати дійсно справжнім, відповідальним чоловіком за свою родину, розібратись в цьому, задати нам питання, ми вам надішлемо відео, ви побачите, як ми проводили розмову з головою адміністрації. Уже нічого, треба просто стати в цю площину і зайти колективом і сказати, оце робите. Оце така програма дій. І це буде не щодня, це буде по мірі возникновення проблеми, як кажуть. Але перше, що треба буде подати, вашу позицію озвучити на круги. Районна адміністрація все знає. Тепер ще такий момент. Значить, коли створиться ця ініціативна група, і ми протоколом пропишемо, що вони входять, і, до речі, я хочу, щоб ми тут всі проголосували, ну, в смислі, що ви або підтримуєте, або ні, що ви делегуєте оцю ініціативну групу в склад ініціативної групи по створенню територіальної громади Дніпровського району. І вже оця група буде звітувати, що виконано. А що треба робити? Ну, повірте, вже моєму досвіду. Я за освітою викладач основи держави і права, суспільних наук, викладач в технікумі працювала, не в одному, чоловік військовий, їздила скрізь, була. А зараз уже це розібралася, рік прожила за кордоном в Лондоні, побачила в 9-му році, що, чому у нас так все погано, там все добре. Я зрозуміла, що у нас країна набагато краще може бути. В Лондоні землі нема, а там кожен має по 600 обгадина, а ми садочка біля хати, розумієте? А ми, маючи такі плантації, оце ходимо, клянчимо, просимо допомоги у Європейського Союзу. Значить, тому давайте вивчайте, досліджуйте. Зараз основне – створити ініціативну групу і подати повідомлення про вашу платформу. Платформу ми видамо. Вона вже опробована в будинкових комітетах і цих. До речі, і гуртожитки вже після нашої появи в суді, там завели людей в суд, ми прийшли до суду, подали запит, покажіть нам документи, що ви створені в конституційний спосіб, приходимо на судове засідання, суддя втікла
засідання, і людина не пішла на відселення. Всі суди в цей день були відмінені взагалі. Да, після запиту. Тобто людина свідома, вони бояться не зброї. Ото якщо в Фейсбуці пишуть, пора брати зброю, поки брати. Коли до чоловіків ми сиділи в наметах і підходили, питають: «Ой, да що ви здесь сидите? За які ви деньги тут сидите? Надо автомат брати». Я кажу: «А візьмете?» І прийшов час, автомати взяли. Ну не всі ж пішли. Так зараз автомат – це Конституція, ваш паспорт і оце майно. Беріться, держіться руками. Бажаємо успіху.